Ми пропонуємо уряду. Перше, що зробити? Парламент місяць чи півтора тому прийняв закон 1210, який збільшує податки для національних виробників. Цей закон зараз на підписі президента Зеленського. Я пропоную прем'єр-міністру Шмигалю звернутися до президента Зеленського заветувати закон 1210. В жодному випадку не можна підвищувати податки в сьогоднішніх умовах. Ми і так конкуруємо на зовнішніх ринках виключно за рахунок дешевої робочої сили. Тому що люди в Україні отримують копійчані зарплати. Але ця конкуренція – це дорога в один кінець. Тому що через малі зарплати найкращі кваліфіковані кадри виїжджають за кордон, і в нас тоді немає кому працювати. Тому вихід один – піднімати зарплати. А якщо будуть піднімати і зарплати, і податки, наша продукція стане неконкурентна на зовнішніх ринках. І на внутрішньому теж. І в підсумку будуть закриватися підприємства. Тому замість того, щоб конкурувати за рахунок дешевої робочої сили, треба конкурувати за рахунок до низьких податків і сприятливого інвестиційного клімату. Щоб було вигідно тут працювати в Україні, а не приймають закони, які витискають український бізнес із нашої країни. Друге ключове питання – це заборонити купівлю російської і білоруської електроенергії. Те, що відбувалося в Україні з жовтня місяця, коли внаслідок поправок Андрія Геруса в Україну запустили російську і білоруську електрику, це 7 мільярдів гривень трат для України, коли ми заплатили ці 7 мільярдів гривень за російських шахтарів, за російських пенсіонерів, на російську армію, замість того, щоб платити ці гроші українським шахтарям і українським енергетикам. У планах цього уряду закриття шахт і скорочення 30 тисяч шахтарів. Це були плани уряду Гончарука. Оцей новий уряд повинен на цих планах поставити хрест. А для того, щоб українські шахти працювали, щоб українське вугілля було на українських станціях, треба припинити негайно купувати російську і білоруську електрику. Тому що насправді білоруська – це та сама російська електрика. Треба поміняти голову НКРЕКП Валерія Тарасюка, в результаті якого ми платимо космічні платіжки, і в результаті злочинної бездіяльності якого Україна 7 мільярдів гривень заплатила за російське вугілля, за російську електрику і за російський газ. Треба обрати новий склад Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики, який своїми рішеннями, своїми діями буде сприяти розвитку національної енергетики, а значить національної економіки, а не знищувати їх. Третє ключове, що я вважаю, нам треба дати величезний поштовх і стимул для наших виробників. Сьогодні фактично в них немає грошей, тому що низька купівельна спроможність, люди получають копійчану зарплату, і куди вони її тратять? На хліб, на воду, інколи на м'ясо раз у місяць, якщо є, чи на великі свята. Але водночас майже 400 мільярдів гривень щороку розігрується, освоюється на тендерних закупівлях. 70-80% на тендерних закупівлях – це імпорт. Тобто ми величезні кошти виводимо з України на імпорт. Ми пропонуємо прийняти, ми підготували закон, і ми пропонуємо цьому уряду його підтримати. Закон, який називається «Купуй українське, плати українцям», де передбачено, що на тендерних процедурах за рахунок державних коштів мають право брати компанії, які виготовляють продукцію в Україні мінімум на 50%. І ми 400 мільярдів коштів вільємо в українську економіку, в українське виробництво, в українську промисловість. Ті іноземні компанії, які захочуть брати участь в тендерах в Україні, вони будуть вимушені приводити сюди виробництво в Україну, ставити в Україні заводи і створювати робочі місця для українців. Такий акт в Америці, в Сполучених Штатах, діє з 30-х років. Ви в Америці не можете брати участь у тендерах за кошти американських платників податків, якщо продукція, з якою ви виходите на тендер, мінімум на 50% не виготовлена в Америці. За рахунок цього акту Трамп за останні 3 роки додатково створив в Америці 3 мільйони нових робочих місць. А ми лише за минулі півроку втратили 350 тисяч робочих місць в Україні. Тому мій закон «Купуй українське, плати українцям» дозволить привести іноземні компанії в Україну, змусити їх тут ставити виробництво, створити сприятливий інвестиційний клімат і, головне, дасть українцям роботу. Тому що, коли людям, українцям, мовляв, треба вернути українців з Польщі, тому ми їм дамо під 5% кредит.
Це чудова ідея під 5% кредити. Тільки, по-перше, 2 мільярди гривень на кредити – це копійки в масштабах країни. А по-друге, коли ця людина під 5% візьме кредит, що він зробить, щоб заробити гроші і вернути цей кредит? Де він заробить ці гроші?